який дуже-дуже довго стояв неробочий, його вже хотіли на чермет здати, але ми вирішили спробувати його відремонтувати, відправили на Гадяч, там йому зробили капітальний ремонт, і, о чудо, він запрацював. І сьогодні ми його використовуємо, вклали близько 300 тисяч гривень. Він дуже незамінна річ була влітку, тому що грейдерування вуличок, щебінь, взимку ми будемо ним чистити сніг, і він працює, да, щось іноді ламається, але новий такий стоїть близько 2,5 мільйонів, ми вклали 300, і він нас є.